Трансформаторна підстанція номер 63 живить електрикою вулиці приватного сектору Тургенєва і Гвардійську, а також цілий ряд торгових об'єктів, зокрема універмаг «Красноармійськ» та навколишні павільйони. Пожежа на цьому об'єкті, яка сталася два дні тому, спричинила немало шкоди. Беручи до уваги свідчення очевидців, вдалося встановити попередню причину займання. Возгорання відбувалося в одному з потребительських приборів учету. Вследствие возгорания близлежащие ящики пластмассовые тоже загорелись. Все пламя, скажем так, стол был большой, переросло выше на крышу, так как жарко, так как крыша частично из бруса сделана, поэтому воспламенилась крыша. Пожежу вдалося швидко локалізувати, але в результаті загоряння постраждала шиферна крівля площею 25 квадратних метрів. Завдано шкоди і городянам, у яких вийшла з ладу побутова техніка. Точна ж сума збитків поки не встановлена. Що ж до ліквідації аварії, то директор РЕМУ запевняє, що усі дії були правильними. По поводу перезапитати потребителей, можу вам однозначно сказати, прокоментувати, що технічно это, скажем так, реально, технически реально, но последствия могли быть еще хуже. То есть мы могли подавать напряжение, и мы этого не делали, осознанно не делали, потому что мы могли подавать напряжение по тем улицам, это по улице Гвардейской, где еще не закончены работы были. Електропостачання вулиць Тургенєва і Гвардійської вже відновлене. А ось об'єкти юридичних осіб залишаються знеструмленими. Так, в універмазі «Красноармійськ» увесь день сьогодні панує темрява. Працівники магазинів і аптек по-різному виходять з ситуації, але в цілому зазначають, за два знеструмлених дні обсяги продажів впали. Працюється плохо, працюється без світу. Як можна працювати повноцінно? Я вважаю, що ніякої роботи, в принципі. Ждемо, як зроблять, тут ремонтні роботи, що робити. Електропостачання торгових об'єктів планують відновити до кінця цього дня. Що ж до споживачів, у будинках яких в результаті аварії вийшли з ладу електроприлади, то вони вправі шукати винних у цій ситуації та вимагати від них компенсації збитків. Так як причина ущерба, нанесеного також і нам, ми теж являємося як стороною пострадавшою, значить, причина ущерба і взагалі цього всього нарушення – це один из потребительских приборов учета, то данная ситуация двоякая. То есть если у людей что-то погорело, они имеют право, естественно, обращаться с заявлением на наш адрес. Но в любом случае это все будет в судебном процессе, потому что мы являемся тоже стороной пострадавшей. Станіслав Андрійович зазначає, аварії на цій підстанції ставалися й раніше, адже вона не зовсім правильно побудована, а велике приміщення універмагу не має єдиного власника. Отож, до кожного магазина чи павільйону підключення здійснюють в індивідуальному порядку. А це значно ускладнює ситуацію. Надалі ж працівники РЕМУ закликають жителів при виявленні загоряння чи задимлення на об'єктах електропостачання якнайшвидше сповіщати про це відповідні служби. Тоді наслідки будуть менш згубними.